Жінка зупинила грабіжника. Кримінальні події відбувалися фактично в центрі Чернігова зранку на території лікарні. 30-річна Наталія саме привела сина на тренування з єдиноборств. Ось біля цієї будівлі чекала тренера, аж раптом почула крики дівчини. Зі сторони будинку біг чоловік, направлявся на зустріч до нас. За ним бігла жінка зі словами «тримайте його, чоловік украв сумку». Сумка, там, допоможіть. Ну, як то автоматично так сталося. Вийшла я на дорогу, він як злякався і побіг туди. Далі. Наталія побігла за грабіжником, наздогнала його за кілька десятків метрів. Він так смирився, ну, просив, що відпустіть, я більше не буду, це перший раз. І все, ну, ніхто його не відпустив. Поліцейські приїхали, грабіжника затримали. За даним фактом було відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Максимальна санкція покарання – позбавлення волі на срок до 4 років. Поліція дуже вдячна жінці за те, як вона вчинила. І, користуючись нагодою, хотіла б звернутися до громадян. Якщо ви будете свідками аналогічної події, не стійте осторонь, допоможіть людям. Згадуючи сьогодні ті події, Наталія каже, тоді навіть не усвідомлювала рівень на безпеки. Воно все так сталося спонтанно, тобто часу думати, як то не прийшлося навіть розміркувати, потрібно це робити, не потрібно робити. Кримінальні події розгорнулися фактично біля спортивного клубу. Його керівник Сергій Петрикей вчинок жінки схвалює, але радить бути обережними в таких ситуаціях. Грабіжник міг бути озброєний. Я не рекомендую однозначно вступать с ним в схватку. Самое элементарное – это постараться проследовать, ну, посмотреть, куда он движется, вызвать полицию и, продолжая на дистанции наблюдать за ним, суметь потом направить действия сотрудников полиции за ним, щоб вони змогли його задержати. Затриманий у скоєному зізнався, переконував, що вчинив таке вперше.